З нагоди сьогоднішнього державного свята отримали нагороди і черкаські медики, освітяни, військові, підприємці та правоохоронці. Ірина Марченко продовжить. Напередодні у Черкаському художньому музеї державні та обласні відзнаки отримали черкащани, працівники різних сфер діяльності. Символічно, що перед церемонією нагородження заслужена артистка України Наталія Мамалига виконала пісню «Ой, у лузі червона калина». Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. Вручали нагороди начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, очільник обласної ради Анатолій Підгорний та міський голова Анатолій Бондаренко. Ігор Табурець у своїй промові згадав про уродженця Черкащини Михайла Сироту, який є одним із творців чинної конституції. Дуже приємно усвідомлювати те, що в коренях цих процесів брав безпосередню участь і наш побратим, наш черкащанин Михайло Сирота, про якого ми завжди будемо пам'ятати, будемо згадувати. Особливо приємно, що саме черкащани дуже в багатьох випадках є дійсно первісниками розробок, первісниками перемог на всіх поприщах. Наголосив на ролі Черкащини в історії України і міський голова Анатолій Бондаренко. Якщо почнуться події, які будуть ламати нашу перемогу і ламати нашого ворога, то вони почнуться з Черкащини. Адже тут народився дух, тут народилося козацтво, тут зароджувалася українська держава, тут наша культура, тут наша історія. І тут черкащани, поховані наші батьки і заритий наш поп. І наш священний обов'язок – боронити нашу країну до останньої кулі, до останнього ножа і до останнього патрона. За словами Анатолія Підгорного, Конституція – документ, який лежить в основі багатьох законів. А відзначення цього дня можливе зараз завдяки захисникам України, які відстоюють наш суверенітет щодня. Це завдячуючи нашим Збройним силам України та тим, хто сьогодні відстоює суверенітет, незалежність, цілісність, неподільність нашої держави. Адже це головні і базові принципи Конституції, які визначають існування будь-якої країни. Нагородного знаку за мужність і героїзм удостоєний один із захисників України Дмитро Катамчанін. Він воює з 2015 року, а нагороду отримує не вперше. Каже, питання, чи йти на фронт, навіть не виникало. Всі чоловіки в моєму роді давно, по батьковій лінії, всі приймали участь у бойових діях. Батько загинув при виконанні, на жаль. Тому для мене це не було питання. Питання так не стояло. Несподіваною нагорода стала для підприємиці Ольги Пахлюк. Вона очолює невелике підприємство, у якому вже не перший місяць шиють військову амуніцію. Ми буквально декілька днів оклигали, вийшли на роботу, переформували свою роботу, тому що підприємство по виготовленню головних уборів, переформували у виробництво воєнної амуніції. Буквально за декілька тижнів визвали майже всіх людей на роботу і включилися. Ну, люди наскільки включилися, ми не розуміли, як це буде. Я запропонувала, можливо, прийдеться працювати безкоштовно, і ви не повірите, всі люди вийшли. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».